Добрий день. Починаємо працювати. Такими словами, спікер Ради Дмитро Разумков завершує динамічний ролик, відзнятий до старту п'ятої сесії парламенту дев'ятого скликання. У відео фокус виключно на Разумкова. Спершу в авто, потім у коридорах Ради, далі в робочому кабінеті і під самим куполом. У соцмережах одні глядачі відео розкритикували, мовляв, Разумков як член КПРС. В інших закралось питання, чи це бува не старт президентської кампанії. І таке припущення могло б здатися фантазією не більше, якби не свіжі дані соціологів. Так, у дослідженні центру Разумкова, проведеному наприкінці січня, на початку лютого, саме голова парламенту очолює рейтинг довіри українців з позиціями у 32% підтримки. Президент Зеленський і той дихає спікеру в спину. Є чутки про те, що у офісі президента дещо незадоволені його такою окремою особливою позицією і вже намагаються відтіснити його від впливу в парламенті, де він є частиною групи так званої 719, яка включає в себе найбільш топових спікерів і голів парламентських комітетів. Ситуативна опозиція до президентської волі – головна фішка Разумкова. Він єдиний з усіх членів РНБО не підтримав санкції щодо медіахолдингу Козака Медведчука. Не брав участі в минулорічному опитуванні Зеленського, так званих «п'ять питань від ЗЕ». Різні погляди де-факто дві перші особи держави мали і щодо призначення міністрами Вітренка та Шкарлета. Навіть коли Конституційний суд скасував кримінальну відповідальність за брехню у деклараціях. І тоді у Разумкова була своя думка. Законопроекти в Раду він носив свої, на противагу президентським. Я дійсно підтверджую, що Разумков як політик є суб'єктним. Він веде себе грамотно, дійсно один із тих небагатьох молодих політиків, які веде по-дорослому себе. Будь-які протистояння в політичних командах, навіть цілісних командах, це є нормальна практика. Практика нормальна, але така, що може й дратувати. Хмизу у жар докинув інсайт журналістів «Української правди» про те, що Зеленський нібито хоче замінити Разумкова у спікерському кріслі на свого представника у парламенті, теж «Слугу народу» Руслана Стефанчука. Він, на відміну від Разумкова, не такий популярний серед українців та ще й слухняний. Якщо повертатись до президентських амбіцій пана Разумкова, то не слід забувати, що він друга людина в державі. Він людина, безперечно, здібна і талановита. Слід пригадати, перефразувавши трохи стару французьку поговірку, що, мабуть, поганий той жовнір, який не мріє стати гетьманом. Але чи будуть якісь конкретні там плани або кроки з боку Дмитра Олександровича в цей бік, я думаю, що покаже лише життя і майбутнє. В історії України ще жоден голова Верховної Ради не перемагав на президентських виборах. Та і за даними соціологічної групи «Рейтинг», якби вибори були вже зараз, то Разумкова підтримали б лише 3% виборців. Масштаб політичної фігури – ось про що ця конкуренція. Контролювати багатолюдну фракцію «Слуг» президенту непросто. Вже доводилося ситуативно голосувати в унісон то з «Довірою», то з «Батьківщиною», то з проросійською ОПЗЖ. Щоправда, керівництво політсили «Слуг» розбіжності в поглядах вперто заперечує. Не бачив я жодної конфронтації ані між президентом Разумковим, ані між Разумковим і Стефанчуком, ані між мною і Арахамією, ані між Арахамією і Разумковим. Ну от будь-які трикутники, квадрати і шестикутники беріть. Скрізь була конструктивна атмосфера. У конструктивну фракційну атмосферу «Слуг» вже майже ніхто не вірить. Ні з політичних опонентів, ні з оглядачів. Вирішити проблему неслухняних депутатів могли б дострокові парламентські вибори. А заодно й зупинити стрімке падіння особистого рейтингу Зеленського. Однак піти на такий крок для президента все одно, що зіграти в російську рулетку. Політичне життя або заграє новими барвами, або різко обірветься узагалі. Олег Галівта, Вадим Шесмецький, підсумки наживо, телеканал НТА. Прем'єра на телеканалі НТА. Підсумки наживо. Усе найголовніше за тиждень. Журналістські експерименти, гостра аналітика та особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА щоп'ятниці о 19:00.